Всіх вітаю! Сьогодні у нас 5 квітня 2024 року. Хочу показати, як я в тому році, 2023, робив окольоровку в серпні місяці на дуже товсту деревину. Це в нас персик. У цьому стовбуру десь приблизно 5 років, можливо навіть більше. Ось, був персик. Вирішив перепривити на більш перспективні сорти. Ось робив окольоровку, бачите, гарно як прижилося. Я вважаю, буде цікаво подивитись, як я робив окольоровку. Зараз на цьому ж прикладі, на цьому стовбурі, я вам і покажу, як воно робилося. Тільки зараз у нас квітень місяць. Потім я зніму відео, покажу, прижилась вона чи не прижилась. Ті в серпні, ось одна і друга, прижились класно, навіть квітнути будуть. Оце не знаю, залишати, якщо зав'яжеться, чи не залишати. Стовбур мощний, коренева система тут дуже така дебела. Напевно, залишу. Коротше, поїхали робити. Так, що нам потрібно для окольоровки? Живець, який ще спить. Ось брунька персика, яку ми будемо зараз ліпити на оцей стовбур. Що ми робимо? Відступаємо десь 8-9 мм вниз, ось отак. І також зверху беремо і потихеньку зрізаємо. Ось отак. Ось вона. Тепер беремо, робимо ось такий надріз. Ще трохи до деревини. Бо це кора. О, вона ось, якщо бачите, така соковита. І прикладаємо бруньку ось отак, з краєчку. Ось, щоб слої у ці збоку совпали. Отак не робимо, бо вона не приживеться. Ось, з одного краю, щоб вона була. Так, тепер я брав, звичайно, ось ізолента, ось клейка сторона і сторона та, що наклеїться. І брав я отак, обмотував. Гарно так вдавлював, щоб воно все класно, оця брунька притулилася. Ось, саму бруньку ось оцю, ось. Я не замотував, бо вона спріє. Ось отак. Тепер переворачуємо, щоб воно не розмоталося. О. І відриваємо. Все. Оце отак я робив в серпні місяці ось оцю прививку і так само ось оцю. І вони гарно прижились. Ну, побачимо, що буде з оцією через 2-3 тижні. Треба пробувати, експериментувати і щось стопудово вийде. Чесно кажучи, я не думав, що на отакий здоровий стовбур вона так гарно приживеться, одна і друга. Так от приліпив, думаю, та хай буде, а там побачимо. Ну, бачу, що все класно, мені сподобалось. Так що можна і великі дерева перепривати таким способом. Бо я чомусь вважав, що один-двохрічна деревина і все. Ото на багаторічну краще не щіпати. Ну, у цьому стовбуру ж кажу, 5-6 років. Оце таке. Всім дякую за увагу, до побачення.